нього появилось звук якийсь ззаду, салон віддає. Хочу провірити запаску, як вона там закріплена. Може саме вона і стукає. Відкрутив на 17 головкою, зняв з оцього вушка оцю от штукенцію, зняв запаску. Мені кажеться, вона просто банально підспустила, але я думаю, щось я підставлю, щоб вона не іграла. Вон місце є, вона точно іграла, вон витертість. Значить, вона гуляла і робила звуки. Провіримо зараз, як вона накачана. Короче, звук ззаду пропав, запаска трошки підспущена була, ну як підспущена, дві атмосфери було, я підкачав десь до 3, точно не пам'ятаю, ну до 3, короче. Так що, якщо щось ззаду стукає, не забудьте перевірити запаску, може вона у вас вже давно не підкачувалась і спущена.